До Дня перемоги незвичний подарунок ветеранам зробила і обласна станція переливання крові. Вона безкоштовно передала госпіталю інвалідів 30 кілограмів альбуміну, тобто білка крові. Це майже 3 річних норми препарату, які вкрай необхідні для лікування більшості літніх людей. Донорами стали 900 вінничан. Оксана Святенко продовжить. Євгенія Кропив'янська у госпіталі інвалідів мов своя. Чи не щороку тут проходить реабілітацію. Вона – інвалід Великої Вітчизняної. Війна застала її 18-річною дівчиною. Пішла на фронт і повернулася у 45-му – живою. Але здоров'я підірвала, і з кожним роком воно все більше підводить. Мені 88 сповнилось, а чувствую я так нормально. Ходити не можу. Больной позвоночник. За рік у госпіталі інвалідів проходить реабілітацію та лікування майже 6 тисяч людей. Ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій, діти війни. Словом, літні люди. Один із препаратів, який потрібен найбільше – альбумін. Це білок крові і, на жаль, у людей з віком не завжди він виробляється в достатній кількості вже. І тому такий дефіцит альбуміну, зрозуміло, тільки можна поповнити його ось призначенням цього препарату. Зазвичай альбумін замовляють по потребі на станції переливання крові. Та сьогодні її працівники зробили госпіталю подарунок. 30 літрів препарату передали безкоштовно. Акції назвати це не можна, це просто дарування крові нашим уважаємым ветеранам і людям Отечественной войны, защитникам нашей Родины, которые будут праздновать свой праздник сейчас. Мы можем обеспечить им доступное лечение. Наша потреба практично на рік там 10 літрів, але я думаю, що ми себе в деякій мірі обмежували завжди, тому що цього препарату завжди було недостатньо. Але на сьогоднішній день, отримавши таку кількість, ми зможемо не шкодувати і давати пацієнтам при їхній, як то кажуть, потребі. В середньому пацієнтам призначають 100 мл альбуміну. Аби отримати таку його кількість, потрібна кров 3 донорів. Подарунок ветеранам до 9 травня готували майже рік. Кров здали 900 людей. Цельна кров приймається вже більше 20 років у нас на Вінниччині. Ми вводимо тільки компонентну терапію. Із крові отримують компоненти – це еритроцити і плазму, також клітки крові, тромбоцити. От. А із плазми крові отримують вже препарат альбумін, поліобілін, імуноглобулін різні. На нестачу донорів на станції переливання крові не скаржаться. Кажуть, щодня мають до 50 добровольців, тож запаси поповнюють. Щоправда, іноді буває дефіцит компонентів певних груп крові. Так, на сьогодні нестача еритроцитів першої з резусом мінус. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».